В Академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка пройде моновистава «Билась птахом змучена душа». Автор ідеї та виконавиця – заслужений працівник культури України Марія Проценко. У виставі звучатимуть уривки з поеми «Катерина», «Марина», «Наймичка», «Тризна», вірші «Садок вишневий коло хати», «Зори моя вечірняя», «Дівочі ночі», «Мені 13 минало» та інші, в яких створені поетом жіночі образи, переплітаються з драмою особистого життя Тараса Шевченка. Сьогодні і завтра, 9 і 10 жовтня о 18:00 в приміщенні Національного центру аерокосмічної освіти молоді України імені Макарова відбудеться півфінал Ліги сміху. Якщо ви не уявляєте свого життя без гумору, якщо вам подобаються сучасні гумористи, то спеціально для вас будуть змагатися кращі команди Дніпра вже сьогодні. Сьогодні, 9 жовтня, о 14 годині в Академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка пройде вистава «Наталка Полтавка». П'єса «Наталка Полтавка» написана Котляревським для потреб Полтавського театру в 1818 році. Саме тоді, коли драматург перебував там на посаді керівника. Глядач українського театру був найрізноманітніший, але Іван Котляревський хотів бачити в театрі найбільше простолюдин, тому основою для його п'єси стала жива дійсність, тогочасне народне життя і героїв він обрав також з народу. Пісні у виставі не просто окремі музичні номери, як у тогочасних комічних операх, а й головний засіб розкриття характеру персонажів та їх почуттів. Пісні у п'єсі перенесені з фольклору і написані самим автором «Ой, я дівчина Полтавка» та «Сонце низенько» до друку п'єси стали популярними і вважаються народними.